Вітаю вас на каналі «Одеса і транспорт». З вами Рудий, з вами Олександр Вельмошко. Ми сьогодні поговоримо ще раз про російський Чорноморський флот. Обидві основні бази Чорноморського флоту Росії опинилися під постійною загрозою неминучого удару з боку українського флоту. Це і Севастополь, і Новоросійськ. Доповідаємо поточне становище у Чорному морі та можливість загрози для Одеси від росіян з моря. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Вже кілька днів росіяни майже повністю відвели основні сили свого Чорноморського флоту у бази. Це у Севастополь і це у Новоросійськ. Саме тому, за одним винятком, весь час у морі перебувають останніми днями всього 7-8 кораблів та катерів, які не являються загалом особою загрози для України. Однак є серед них один каліброносець з 4 калібрами – це підводний човен. Єдиний виняток – це 17 листопада, коли в море всього на декілька годин виходили 1-2 надводні кораблі з калібрами. Вони вийшли в море, дуже швидко випустили ті свої калібри по українській електроенергетичній інфраструктурі та негайно повернулися назад. На космічних фото від 20 листопада видно, як вихід в море з Севастополя буквально кожного російського корабля супроводжується невеликими швидкісними катерами. Це тому, що росіяни дуже бояться українських морських безпілотників. Згодом і це трапилося в ніч на 18 листопада, хоча, можливо, навіть у ніч з 16 на 17 листопада було дещо цікаве у Новоросійську, на морському нафтотерміналі Шесхаріс. У мережу навіть потрапило відео цього інциденту. Зараз його більше ніде не можна вже побачити, тому що з російських джерел його скрізь видалили. Ось що цікаво. Спочатку росіяни розказали, в тому числі через представника компанії «Татнефть», яка обслуговує даний термінал, що туди дістався морський безпілотник, який розірвався та завдав нафтотерміналу незначні пошкодження, які не вплинули на його працездатність. Наголошувалося, що це був морський дрон такого ж типу, який застосовувався проти російських кораблів у Севастополі 29 жовтня. Але вже через кілька годин та ж сама «Татнефть» та інші російські засоби масової дезінформації спростували це та видалили. Що тут важливо? Ми щойно бачили на відео, яке знято дійсно у Новоросійську біля того самого нафтотерміналу, що там щось розірвалося. Тобто не можна казати, що там нічого не було. Слова самого нафтовика про морський безпілотник були сказані до того, як інформацію про це росіяни почали у себе скрізь видаляти. Диму без вогню не буває. А характеристики тих морських дронів, які зараз є у України, дозволяють їм за сприятливої погоди дістатися аж до Новоросійська від узбережжя Одеської області, тобто пройти майже все Чорне море. Все одно вони мають квиток в один кінець. Ще одне зауваження. Цей термінал Шесхаріс знаходиться у Цемесській бухті, зовсім неподалік від тих причалів, де зазвичай базуються кораблі та підводні човни Чорноморського флоту Росії. Тобто цілком можна припустити, що якщо це був український дрон, то він міг йти саме у напрямку причалів військово-морської бази, які до того ж схожі за конфігурацією з нафтотерміналом, але знаходяться дещо далі у глиб. Є ще одне зауваження. Туреччина з 1 грудня забороняє прохід через протоки Босфор та Дарданели танкерів з російською нафтою, які не застраховані британськими страховими компаніями типу Лойда. А ці компанії дають страховку лише тим танкерам, які перевозять нафту згідно з режимом накладених на Росію санкцій, тобто з діючим максимумом цін. Врахувавши, що Росія не збирається продавати нафту в режимі максимальних цін за обмеженнями Євросоюзу та США, рішення Туреччини означає фактично повне припинення морського експорту нафти через російські чорноморські порти. Фактично це головним чином через Новоросійськ. Росіянам ж треба у себе це якось пояснити. І тому версія про припинення експорту нафти з порту Новоросійськ може бути подана під соусом небезпеки від ударів морських безпілотників. І тоді у тому безпілотнику не треба було йти через все Чорне море. Його могли запустити самі росіяни буквально з сусіднього причалу. Або навіть взагалі не запускати у тому випадку, якщо росіяни самі закріпили заряд у потрібному їм місці прямо на причалі, а потім спрацювали його. Ну а далі навіть пояснювати не треба, як завжди.
Одночасно ми бачимо, що у самому Севастополі росіяни перекрили боновими загородженнями не лише вхід до самої Севастопольської бухти біля Константинівського равеліну. Вони також перекрили такими ж боновими загородженнями і інші бухти та якірні стоянки вже всередині Севастополя. Окрім того, організоване патрулювання Севастопольської бухти кораблями та катерами, оскільки патрулювання вже зовнішнього рейду Севастополя не є ефективним. Так чи інакше, але можна зробити один головний висновок. Ми бачимо, що обидві головні бази російського Чорноморського флоту виявилися дуже вразливими перед тими відносно дешевими засобами, які має зараз для удару Україна, і які довели свою ефективність 29 жовтня у Севастополі та, можливо, 18 листопада у Новоросійську. Самі ж росіяни, натомість, зовсім не мають ефективних засобів протистояння цим дронам. І тому вони, по-перше, зазнали втрат у Севастополі 29 жовтня, а по-друге, під враженням від цього, значно скоротили загальну свою активність у Чорному морі. До цього ще слід додати несправність та пошкодження обох російських фрегатів проєкту 11-356, неможливість діяти у штормовому морі восени та взимку у корветів проєкту 21-631, несправності у частини підводних човнів. І тому головні ударні сили Чорноморського флоту Росії зараз майже закінчилися. І це загалом підказує нам, що Чорноморський флот Росії зараз може виконувати лише два завдання. Перше – це патрулювати навколо своїх баз тими силами, які не являють загрози для України, тобто невеличкими патрульними кораблями та катерами. І друге завдання – за історичними прикладами 1854 та 1918 років героїчно самозатопитися, тобто піти тим курсом, який відправив російські кораблі прикордонні з острова Зміїний. І росіяни туди пішли. Куди, ви всі самі знаєте. Нахуй. З вами був Олександр Вельмошко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!